Робота над проєктом, котрий реалізується в Запорізькій області завдяки підтримці німецького банку KfW, тривала протягом останнього року. Покращення умов надання медичних послуг шляхом реконструкції об'єктів та закупівлі необхідного медичного обладнання незабаром планують розпочати у Мелітополі, селищі міського типу Комишуваха, селищі Петропіль Широківської об'єднаної сільської територіальної громади, селі Успеннівка Гуляйпільської міської територіальної громади та селищі Верхня Терса Возвиженської об'єднаної сільської територіальної громади. Це буде повністю проведена термомодернізація амбулаторії нашої сільської, вирішені ті основні проблеми з ремонтом і з подальшим утриманням амбулаторії. Також буде, можливо, закуплене обладнання медичне. І я сподіваюся на те, що буде також далі з нашими медичними працівниками, і з жителями громади, і з працівниками сільської ради будуть проводитися навчання, тренінги, як у подальшому потрібно реформувати нам медицину, в якому напрямку нам рухатися. І що будуть проведено багато досліджень по тому, що саме потрібно, чому потребують, на що нам звернути найбільшу увагу. Для громади особисто соціальні інвестиції – це найголовніші інвестиції в соціум, розвиття соціуму, підтримка соціуму. Да? Здоров'я соціуму – це найголовніше для нашої громади. За три роки співпраці з Українським фондом соціальних інвестицій місцеві громади реалізували 11 мікропроєктів у Запорізькій області на загальну суму понад 62 мільйони гривень. Кошти були спрямовані на відновлення та покращення базових соціальних послуг, а також створення інноваційних соціальних послуг для вразливих груп населення. Звичайно, в першу чергу ми звертаємо увагу на соціальну сферу. Та й вона й сама така, будемо так казати, недоглянута. Адже це ж медицина, це дитячі садочки, це школи, фельдшерсько-акушерські пункти і так далі, і так далі. Тому дуже багато проблем. Заявок було багато. Було більше 35 заявок було. Тобто і вони брали участь в конкурсі. Адже ж там є звичайна бальна система, скільки бенефіціарів буде користуватися. Бо можна також зробити для 20 осіб. Але це ж не, ну, вкласти 2 мільйони і 20 осіб будуть мати вигоду. Ну, не серйозно так, не такий підхід. Тобто є спеціальні критерії відбору проєктів, які громади активні, вони не один раз стукають, щоб двері відкрилися, але стукають. І це дає свій результат.